За офіційними заявами F-16 з'являться в Україні через півроки, а на авторія десь місяців за 7. Хай, це новини мінус першого. Шоу, де гості грають проти суфлера, який намагається їх розсмішити. Адже те, що вони читають, бачать вперше в житті. Їбало, мене. Розкричалось. Всім привіт! Привіт всім! Бачите, які ведучі сьогодні. Просто. Хто перший? Ти. Я. Добрий вечір, країна! Це новини від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює людина, якій не вистачає грошей повністю оплатити масаж з фіналом. Тому він додрочує вже в трамваї. Вадим Олійник! Це правда. Я бачу його. Я якраз їхала з ним разом. А також дівчина, яка думає, що масаж з фіналом – це коли в кінці весілля. Хоча, по суті, це просто дрочка в трамваї. Катя Олос! Клас. Кирило Буданов заявив, що вже формуються списки тих, хто дивиться контент і не підписується. Далі цитата «Піздаєм нахуй». До новин! Буданов, що сказати? Новини шоу-бізнесу. На рибалці Київстонер побачив поліцію і кинув воду всю підкормку. Тепер карасів сушить навіть у воді. Новини якби шоу-бізнесу. Дантес заявив, що готовий ділити житло, хіба що з Вадимом Олійником, бо витратив найкращі роки життя саме на нього. Щоб здаватися більш мужнім, Макс Барських навіть какає, стоячи. Це нормально. Ти бачив? Ти додрочував тримає. Та ні, він навіть штани має, поняв. Він так просто, він так стоїть і все просто. Бідняков та Птушкін на гей-оргіях досі приймають рішення за допомогою монетки. Щоб полегшити логістику гастролей, Монатік мандрує по країні поштоматами нової пошти. До речі, зручно, навіть грузове відділення не потрібно. Просто от це поняв. Ціна відправлення 0 гривень, пишіть. Під Авдіївкою здався в полон бухий окупант, який вимагав за свої вертольоти півмільйону. За офіційними заявами F-16 з'являться в Україні через півроки, а на авторія десь місяців за 7. Чувак, вже десь бита краще, на що там. Дуже смішно. Новини спорту. Всі цікаві моменти з останніх матчів «Динамо» нарізали на тіктоки. Але, на жаль, навіть ці тіктоки потрапили в штангу, а не в ріки. Hello. Хай космічні сили будуть з вами. В ефірі гороскоп від мінус першого. Сьогодні стрільців очікує поява людини з минулого. Але це і так очевидно, бо в цьому випуску є Вадим Олійник. Левом варто звернути увагу на своє здоров'я, бо Катя Олос – лев. Вибачте, що я вдягнений, тут реально холодно. Через введення нового знаку зодіаку – змієносець. Ілон Маск став раком. Саме так його покарали за його твіти. Як підказують зірки, на цьому тижні абсолютно у всіх знаків зодіаку очікується велика кількість подарунків. А саме – бонуси від Пінап. Тому не гай часу, переходь за посиланням в закріпленому коментарі під цим відео. А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент Іван Барбул. Коли він хуйово жартує, то каже, що він діджей, а коли грає хуйові сети, то позиціонує себе як стендап-комік. Валю, ти в ефірі! Добрий вечір, країно! Я веду свій репортаж з Київського фестивалю «Стадіон культури». Через те, що в першу чергу культурний захід охорона на вході відібрала в мене такі слова, як «хуй», «пізда», «їбать», «блять», «курва», «падлюка», «залупа», «покидьок», «виєбон», «їбало», «заєбав», «хуйово», «піздабол», «хуєпльот», «єбанашка», «хуєсос»
і блядужник, а також інші похідні від цих слів. Такі як «це піздана», «хуйобана», «курва», «блядь». Як же хуйово, я вже заїбався, моє улюблене. «Падлюка», «що за виєбони», «піздоли», «з'їбись нахуй» та інші. Після цього я взагалі не розумію, як мені спілкуватися, якщо я зустріну там бампера та суса. Студія. Ваня, а чи правда, що тебе запросили проводити там лекцію «Молодь проти наркотиків», але ти не зміг його провести, бо приїхав вбитий нахуй? Та які ще там майстер-класи проходять на події? Ось, наприклад, прямо зараз Анатолій Анатолійович проводить курс з ніхуя. Бо дійсно робить це найкраще за всіх. Тут я погоджуюсь. Наталя Могилевська влаштувала одиночний пікет через майстер-клас з малювання алкогольними чорнилами, бо вважає, що це переводняк продукту. Ну, блядь, звісно. Юрій Ткач проводить заняття з чистоти української мови, але в нього, цитата, йобаний це його зовсім нічого не виходить, блядь. До речі, на заході можна плести в маскувальну сітку, якою потім зможе прикриватися дівчина Остапчука, коли забуде поголити ноги! Остапчук, як я тобі, сука? А я 10 з 10. Порошенко не зміг визначитися, на якому заході йому сьогодні піаритись. Тому приїхав сюди з фразою «Стадіон так стадіон». Тут є великий фудкорт з дуже смачними стрітфудом стравами. За час фестивалю тут попускались такі люди, як Фіма Костянтиновський, Денис Дума, всі леві на джипи, а також багато інших артистів, які зустріли на вході Альберта Лалаяна. Це правда, ну блядь, тут навіть... Я буду завершувати свій репортаж, тому що зараз на сцену вийде гурт «Каднай», а це означає, що всі зараз почнуть викликати таксі, і звідси хуй втечеш, студія! А їх хтось слухає, бля, я не розумію. О, Боже, дякую! З вами на зв'язку був наш спеціальний кореспондент Іван Барбул. Виховательки дитячих садочків вчать його монологи, щоб діти швидше засинали на тихій годині. А ми повертаємось до новин. Невиїзний вчитель географії думає, що мох росте на закордонному паспорті. Ми купували тільки праві яйця, а вони важать набагато більше, тому і дорожчі. Ви що, анатомію в школі не вчили? Так Міністерство оборони прокоментувало скандал з закупівлею яєць. Тік-ток Михайла Лебіги б'є всі рекорди. А саме вже побиті рекорди в номінаціях «Заїбав року», «Іди нахуй з моїх реків» і «Як же ти дістав зі своїм Лебіговичем?» Я за Лебіговича. Я теж. Я теж. Ну а зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, стендап-комік з їбалом тітушки, Ден Дума. Ден, ти в ефірі! Боже, це бомба! Він перед зйомкою в'їбав пляшку ром-коли, блядь. А балонською джин-тоніка в'їбав. І не поділився з тобою, блядь. Добрий вечір, країно! Зараз я вам розкажу подробиці про українську космічну програму. Першим планують відправити відкритий космос пса Патрона. Його шатл планують назвати «Білка» і «Стрілка» – «Хуйня собача». Також на місяць планують відправити всіх колишніх статевих партнерів Анни Алхім, бо вона вже звикла до кратерів. Студія. А, Ден, скажіть, це правда, що якби не твої стосунки з дівчиною, ти б давно вже мені відлизав? В чергу! Я теж хочу відлизати. Думаю. Ой... Так би мовити, зробив би мені, ну, просто космічний кунік. Якщо вже підв'язуватись до теми репортажу. Та скажіть, хто фінансує цей проект?
Цю космічну програму фінансує Петро Порошенко, бо він хоче потрапити в чорну діру, як у фільмі «Інтерстеллар», і ще раз подивитись на часи своєї каденції. Охуєнний прикол, бля, розйобуйся. Охуєнний прикол, да, я теж вважаю. За харчування в космічному кораблі відповідатиме позитив, бо він ще той тюбік. Бля. Так само планують із собою взяти когось із ОПЗЖ, бо що це за космос без біосміття? Амінь. Одним з астронавтів планують зробити Івана Барбула, бо він єбать як часто буває в космосі і жодного разу не блював. Я цим, до речі, пишаюсь. Якщо що, я цим пишаюсь. Як стало відомо, тендер на будівництво злітної смуги для наших шатлів виграв Андрій Садовий. Як заявив мер Львову, єбанемо ту смугу з Бруківки. Корабель ще не вилетів на Марс, а там вже наповну працює парімач, бо там ще можна робити це без ліцензії. Ставки на спорт! Пілоти космічного корабля сказали Юрію Ткачу схуднути, хоча в кораблі немає жодних обмежень по вазі, просто вони чесні та боді-негативні люди. Я буду завершувати свій репортаж, тому що в мене вже і так дохуя ефірного часу, і самооцінка вже взлетіла в космос. Студія! На зв'язку з нами був стендап-комік, що своїм сольником наробив в Ютубі багато галасу. Здебільшого це були його власні крики. Хулі, блядь, так мало переглядів! Ден Дума! Блядь, Дума, пізде! Дума. Ні, почекай, це ж ти написав «Три мушкетери», так? Дюма! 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 Ден Дюма! Ден Дюма, да? Ден Дюма! Дякую, Катерина, all lost! На сьогодні це всі новини від «Мінус першого». Зі мною в студії працювала дівчина, яку охороняє «Грінпіс», тому що вона вже складається з однієї рукули. Катя Олос. Яка добра шутка. А також людина, яка вже і сама не пам'ятає, на якій саме фабриці сіров була. Друга. Підписуйся на канал, став подобайку, пиши коментар від семи слів, якщо теж весь випуск думав, потрахаємося ми. Чи ні? З Деном та Ванією. Слава Україні! Героям слава! Сердечко, сердечко! Героям слава! Бляха, офігенний випуск! До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, Суфлер донатить по 500 гривень на ЗСУ. Слава Україні!